Вітаю! Відкрити продовжує свою роботу. І, як завжди у цій порі, випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи – далі у випуску. Вдвічі більше випадків, ніж за попередню добу. В Україні діагностували ковід у понад 4,5 тисяч людей. Ушпиталили 1349 пацієнтів. В антилідерах – столиця Рівненська, Полтавська, Донецька та Харківська області. Трохи зросла захворюваність і на Дніпропетровщині. В області зафіксували 211 нових інфікованих. Водночас понад 8 сотень мешканців регіону подолали хворобу. Найбільше нових випадків коронавірусу виявили у Дніпрі, Кривому Розі та Новомосковську. В групі ризику, як і завжди, пожилі люди, ті, хто має вік за 60-65 років, які страждають ожирінням, імунодефіцитом. І, на жаль, ми побачили в третю хвилю дуже багато вагітних жінок. Імунізуватимуть на вихідних. Президент України підтримав пропозицію міністра охорони здоров'я Максима Степанова щодо впровадження окремих днів, а саме суботи та неділі для вакцинації людей, які записалися на щеплення через застосунок Дія. Нині в черзі 532 тисячі українців. «14 травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Цьогоріч Україна відзначить цю дату вперше. Напередодні Національний музей історії разом з Українським інститутом національної пам'яті розповідатиме історії українців, які рятували євреїв. А вже 14 травня проведуть круглий стіл, де обговорять гідне вшанування подвигу нашого народу. Історики кажуть, під час Другої світової війни в Європі загинули приблизно 6 мільйонів євреїв, з них мільйон на території України. Торік понад 2,5 тисячі українців отримали від Ізраїлю звання «Праведник народів світу». На Дніпропетровщині це звання мають 70 мешканців. На кожну складається історія. Тобто таких історій, як ви розумієте, вже 70. Так? Тобто в кожній історії обов'язково є той, хто здавав німцям. Про те, що хтось от переховує євреїв, хтось рятує євреїв. Тому, на жаль, таке і таке траплялося. Це не свідчить про те, що українці або гірше, або краще за інших. Просто це людська природа. Більшості люди просто хотіли вижити. Роздільне написання «спів» замість апострофа або дефіса, «етер» замість ефіра, «проєкт» та «членкиня» – це все залишається. Апеляційний суд Києва відмінив рішення окружного адмінсуду про скасування нового українського правопису. Апеляцію Кабміну по цій справі повністю задовольнили. Про це у Телеграм повідомила заступниця міністра юстиції Валерія Коломієць. Тож учні, студенти і абітурієнти і надалі вчитимуться і готуватимуться до іспитів за новим правописом 2019 року. Його норми залишаються чинними. У свою чергу адвокати позивачів, які оскаржували нові правила, вже повідомили, що подадуть касацію. Що більше розкопок, то більше несподіванок. Під Дніпром продовжують відкривати курган епохи енеоліту. Його вік понад 5 тисяч років. Археологи працюють там вже місяць. За цей час частково розкопали кромлех, який може стати українським Стоунхенджем. Та почати відкривати поховальні ями. Які ще таємниці відкрилися дослідникам, знає Руслана Козиряцька. Стоунхендж поблизу Дніпра ще не до кінця розкопали, проте слава про нього розлетілася вже чи не по всій Україні. Щодня на археологічному майданчику бувають гості. Ось сьогодні спеціально приїхали історики із сусіднього Запоріжжя. Кажуть, такі експедиції у сучасній Україні дійсно подія. Не так часто і не такі великі кургани. Тому це, ну, такий об'єкт досить, ну, не просто цікавий, а він багатий на знахідки, і красивий, і як ландарт-об'єкт, і як історичний об'єкт. Я не знаю, чому тут нема великої кількості людей, які спостерігають за цими розкопками. Ну, дійсно, унікальні розкопки. А тим часом на іншій стороні кургану археологині працюють поблизу кромлеха. Частково він ще знаходиться під курганом. На прикладі зачистки однієї погребальної ями можна побачити поховальні обряди так званої ямної культури. Крейда – це була підстилка,
на кінчиках пальців була вохра, тобто яка символізувала кров. Як я розумію, це початок бронзи, тобто третє тисячоліття до нашої ери. Курган розкопали з північно-західної та південної сторін. Щоб дістатися унікальної кам'яної споруди, верхній шар землі знімав бульдозер. Потім ґрунт завтовшки у понад метр. Розкопували лопатами вже самі археологи. Кажуть, тепер починається найцікавіше. До культового поховального комплексу доби енеоліту, тобто мідно-кам'яного віку. Діаметр його 17 метрів. І саме всередині будуть знаходитись поховання тих людей, перших скотарів, перших будівничих курганів, які мешкали тоді синхронно з населенням всім відомої трипільської культури. Каміння, які стоять в основі кромлиху, пояснює Дмитро Тесленко, це нащадки тих самих половецьких баб, які мешкають в історичному музеї Яворницького. До того ж, пласти ґрунту все чіткіше дають уявлення про похоронну культуру наших предків. Тут вже виявили 11 насипних шарів кургану. Вражає і взагалі сама схема і технологія побудови цього насипу. Нас вражає те, що люди 5 тисяч років тому змогли, використовуючи винятково ґрунт, який знаходився навколо кургану, створити різні за пластичністю та дисперсністю будівельні матеріали. Всі знахідки археологи ретельно упаковують та відправляють у столицю. А далі вони поїдуть на дослідження до німецьких фахівців. Експерти ж відзначають, далі буде ще більше цікавого. Тож продовжують розкопувати курган. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Слобожанському з нуля будують новий басейн. Він буде поруч із сучасним спорткомплексом, який з'явився тут 3 роки тому. Наразі будівельники зводять стіни триповерхової споруди, монтують покрівлю та покладають комунікації. Все за сучасними європейськими технологіями. Всередині будуть чащі для дітей і дорослих. І у басейні плаватимуть як професійні спортсмени, готуючись до змагань, так і мешканці району. На Дніпропетровщині будуються 2 басейни. Один із них – у Слобожанському. Басейн передбачає чашу для дорослих і ще один невеличкий басейн для дітлахів. 2 роки тому в Слобожанському вже побудували спортивний комплекс. І зараз поруч будується басейн. В одній громаді ми будемо мати повноцінний спортивно-оздоровчий центр. Ми з удовольствием будемо його використовувати, плавати, тому що для нас, для професіональних спортсменів, дуже важен процес реабілітації і встановлення після тренувань силових. І тому басейн дуже допомагає цьому, ми були б дуже раді, якщо б він був. І це всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!